Мамина турбота та веселощі з батьком. У 2021 році сімейний затишок відчули 118 дітей-сиріт Дніпропетровської області. Та ще понад 200 хлопчиків та дівчаток влаштували до будинків сімейного типу та прийомних родин. Про це повідомила заступниця голови Дніпропетровської ОДА Ольга Горб. 104 дитини всиновили українські родини, 14 – іноземці. Зокрема, батьків знайшли 95 хлопців та дівчат віком до 5 років. Для того, щоб діти завжди знаходилися під опікою, у 2021 році у регіоні створили 17 будинків сімейного типу та 17 прийомних сімей. Зокрема, у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Марганці, Верхньодніпровську та Апостоловому, а також Синельниківському та Дніпровському районах. Там знаходяться 244 вихованця. Загалом на Дніпропетровщині майже 8,5 тисяч сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Надати їм справжнє дитинство та турботу може кожен. Для цього потрібно лише звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання. Там фахівці допоможуть вам з усіма питаннями.